Ось так виглядає басейн 19-ї школи після капітального ремонту. Відкритий для учнів та учениць не лише цієї, а й сусідніх загальноосвітніх та спортивних шкіл, він відремонтований вперше за кілька десятків років. Жодного разу не ремонтувався, 30 років він знаходився без ремонту. Ми зрозуміли, що працювали, але і працювали, нас школа працює за проєктом «Школа сприяння здоров'ю», і саме діти, маючи 3 уроки фізкультури, один мали плавання і займались після уроків, і ще були додаткові години із плавання. Але, звісно, в таких умовах ми з радістю приймаємо і хочемо скоріше, щоб наступило 1 вересня, тому що діти, коли побачать цей басейн, вони з радістю будуть ходити, займатися на уроках фізичної культури і післяурочний час. В 2019-му фахівці провели роботи з реконструкції приміщення, встановили економічні теплові і циркуляційні насоси, обладнання для фільтрації води. Перший етап – це заміна баконакопичувача, заміна всіх систем водопостачання, водовідведення і гідролізна установка була встановлена для того, щоб вода повністю відповідала всім санітарним вимогам. З грудня минулого року тут облаштували роздягальні, роздільні для хлопців та дівчат туалети і душові, що доступні також для маломобільних груп населення. В самому приміщенні басейну замінили інженерні мережі, частково вікна та провели всі оздоблювальні роботи. Це повністю капітальний ремонт і вентиляція, вся установка. Ви бачите, що і потолки повністю замінені, і чаша басейна, і плитка на стінах, тобто повністю капітальний ремонт басейна. Ви бачите, що сама чаша басейна, вона покрита плівкою спеціальною, тобто такі сучасні матеріали, ви бачите, наскільки водичка прозора. За словами директорки школи, такий басейн може приймати до 10 груп на добу. Його капітальний ремонт провели за кошти міського бюджету.